Ми закінчили з легкими запитаннями. Давайте розказуйте швидесенько. Олександр і Олександра, як давно ви разом? Менше місяць трошки. Вибачте, я тоді одразу, ви так душевно відповідаєте, що мені здалося, що ви пара. Чи ви просто друзі? Ні, ми пара, але ну не так давно, скажімо. Ну, місяць у вас ще зараз конфетно-букетний період. Так. Чому ти без цукерок і без букета? А ми зараз йдемо, якраз це їдемо їх купувати. Чим ти займаєшся? Юрисконсульт я. Так, зрозуміло. Саша, ти чим займаєшся? Зараз я не працюю, але вчуся в пошуках роботи, але займаюся і дуже захоплююсь психологією. А де ви познайомились? У центрі займаються вони реабілітацією людей, у яких є якісь проблеми. І ви там допомагали? Я просто сумісницю з волонтером, і там так вийшло, що там ми познайомилися. Я зрозумів, що ти там робила, а ти там що робив? Так як я юрист, мені було цікаво познайомитися з центром. Усі ці організації, які знаходяться в Києві, повинен знати. У мене таке правило. Слухаємо перше середнє запитання. Яка гора вища? Еверест чи Джомолунгма? Здається, Еверест. Вища. Ми вже приїхали. Ми кажемо Еверест. Ви кажете, що це Еверест? Так. Ну от не може бути такого, щоб все було дуже добре. Це неправильна відповідь. Правильна відповідь, насправді, ніяка серед них не вища, тому що це одна і та сама гора. Еверест і Джомолунгма – це дві назви однієї тієї самої гори. Точно. Ірі-дим-тим-тим. Значить, це так. 250 гривень. Це ваш виграш. Так. 250 гривасів. Це не ваше. Це також не ваше, оце ваше. Так. 250. У мене є для вас пропозиція. Супергра. Як це виглядає? Ось три конверти. Одне середнє, одне важке і одне легке запитання. Якщо даєте правильну відповідь на одне з них, ви самі його обираєте. Тоді гроші ваші. А якщо ні? А чого всі питаються? От, скажіть, от поясні мені, от чого всі це питають? Якщо ні, то зрозуміло, що я гроші забираю. Ти згодний? Вона називається пан. Я ні. У кого гроші в родині? А у неї. У майбутній родині. Бач, приємно. От, між іншим, в цей момент він зараз, після місяця зустрічань, місяця зустрічання, заробив собі ще плюсик. Між іншим. Все, дякую. Дякую. Було надзвичайно приємно. Дякую.